Внесення державного прапора, як і чверть століття тому, ознаменувало початок відзначення 25-річного ювілею з часу створення Народного руху України. Хвилиною мовчання згадали усіх, хто поклав своє життя на вівтар незалежності. Відзначення чверть столітньої дати відбувається у складний для України час, зазначив у виступі голова міської організації Народного руху України Володимир Тимків. Проте віримо, що перемога обов'язково буде за нами, і провів паралель схожості історії України і Народного руху. Історія Народного руху, так як і історія України, повна зрад, підкупів, розколів. Але одночасно Народний рух завжди виходив з цього переможцем. Відтак, почесними грамотами було відзначено усіх, хто стояв при першовитоках створення Народного руху, долучився до його розвитку і становлення державності. Серед нагороджених – ветерани організації, її керівники і молоді представники. Цей рік, хоча й складний в історії України, чергові випробування, проте ми сильні духом і вистоїмо, а ще саме із створенням руху пов'язаний вихід із так званого підпілля Української греко-католицької церкви, нагадав у виступі ветеран Народного руху України Богдан Романюк. Хто присутній у цьому залі, це є щирі прихильники нашої української держави, української ідеї. На жаль, так склалося, що з часом ті погляди трохи помінялися, перейшли там в інші організації, але всі організації проукраїнські, всі вони працюють на благо України. Не лише ведучі заходу, а й запрошені гості у виступах зазначали, що Народний рух України у Калуші тримав і триматиме позиції, адже тут добре налагоджена робота із молоддю. Багато рухівців – саме молоді люди. На цьому наголошував і свідок тогочасних подій почесний громадянин міста Калуша Мирон Макар. Про завдання молоді і її внесок в історію сучасності зазначила член молодіжного парламенту Олеся Лучко. А завершальним акцентом заходу стало спільне виконання улюбленої пісні В'ячеслава Чорновола «Ой, у лузі червона калина» та покладанням квітів до пам'ятника герою.